Вітаю глядачів Львів Медіа. В ефірі виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. Пане Антоне, мої вітання. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане Антоне, в принципі, можемо говорити вже про підсумки майже 2 років повномасштабної війни. Як ви бачите, наскільки змінилося ставлення українців до військових? Ви знаєте, в Україні і до вторгнення, і особливо після вторгнення зберігається майже абсолютна довіра до Збройних сил України в цілому і до сил оборони України. Є, звісно, невеличкий відсоток, які перестали довіряти за останні 1,5 року з різних причин. Але якщо, скажімо, в травні 2022 року 98% довіряли Збройним силам, то зараз довіряють 94%. Тобто ми все одно це говоримо про збереження абсолютної довіри і абсолютного авторитету військових серед українців. А чи змінилося ставлення українців до президента та цієї інституції влади в країні? Це дуже хороше запитання, тому що Україна проходить те, що називається ефект згуртування навколо прапора, англійською rally around the flag, коли на фоні вторгнення різко зростає довіра до політичного керівництва країни. Перед вторгненням президенту Зеленському довіряли близько 30%. Одразу після вторгнення довіра зросла до понад 90%. В травні 2022 року 91% довіряли президенту. Зараз показники довіри знизилися, особливо за останні півроку, але і зараз 76% довіряють йому. Тому тут питання, як дивитися. Дійсно, тенденція низькідна, але все одно абсолютна більшість українців і зараз довіряють президенту. А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про ці 76%, так, ми можемо якось поділити це по вікових категоріях, по регіону, де живуть люди? Чи це загальна, в принципі, така картина для всієї країни і важко виокремити? Це насправді загальна картина для всієї країни. У нас насправді Україна зазвичай вирізнялася виразними регіональними відмінностями в різних питаннях, в тому числі ставлення до політичних діячів і до чиновників. Але насправді зараз і на Заході, і на Сході абсолютно більше довіряють президенту України. Хоча дещо більше критики на півдні і на Сході насправді, але взагалі Південний Схід зараз за рахунок, ви знаєте, наближеності до лінії зіткнення і страждання від бойових дій, звісно, там настрої дещо більше песимістичні, хоча населення там також насправді тримається доволі оптимістично, в тому числі з точки довіри і Збройним силам, і президенту, і взагалі погляду на майбутнє. Пане Антоне, я помітила таке, що якщо ще, можна сказати так, в березні 23-го року критика була непритаманна, так? Казали, що це не на часі, треба заспокоїтися, треба виграти війну, перемогти противника, а тоді вже, що називається, розставляти всі крапки над «і», шукати винних. То зараз, принаймні з того, що я бачу, українці все-таки більш активні в критиці дій чиновників та влади. Чи я помиляюся, чи насправді ми стали більше такі критичні? Ви, до речі, праві, але тут треба звернути увагу на важливі нюанси. В травні 22-го року 70% респондентів говорили, що не час для критики, не має бути взагалі суперечностей щодо влади, ми повинні згуртуватися для відсічі ворогу. В лютому цього року, тобто за півроку, за те, як ми зараз говоримо, на початку цього року, таких уже людей ставало менше, тому що насправді вже на тлі зими виникали перші, ви знаєте, такі дискусії навколо ефективності закупок генераторів, з'являлися перші виразні корупційні скандали, які починали трохи дратувати людей. А зараз ми вже маємо ситуацію, коли 70% людей навпаки говорять, що потрібно критикувати владу і підказувати їй певні правильні рішення. Якщо влада робить щось неправильне, ми повинні вдаватися до критики. Але важливо розуміти, що респонденти говорять про саме конструктивну критику. Ви знаєте, така емоційна критика, коли просто за все хороше проти всього поганого, це не так підтримується населенням, це більше сприймається як такі внесення розколу. А підказувати, пояснювати, вирішувати, що не так, ми маємо право. До речі, водночас зараз 60% людей, навіть хоча більшість людей не задоволені корупцією і вважаються проблемою номер 1 після війни, але і боротьби з агресором, але при цьому 60% вважають, що зараз є спроби боротьби з корупцією, що Україна не є безнадійно корумпована, є спроби боротьби. І це певне вікно можливостей, до речі, і для влади, і для громадян, і для громадянського суспільства, щоб діяти злагоджено, а не влаштовувати хрестові походи один проти одного і звинувачувати один одного, як п'ята колона, чи робота на ворога. От мені цікаво, ви згадали про корупцію і хрестові походи, я би ці два питання насправді розділила. Як ви бачите, в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, в українців теж питання корупції було на другій позиції після, очевидно, загроз цілісності країни, взагалі її існування? Чи це зараз воно так активно після оцих корупційних скандалів вийшло на другий щабель проблем?
Ви знаєте, питання війни все одно з абсолютним відривом перемагає, і для людей питання перемоги війни це все одно питання номер один. Але якби ми навесні 22-го року ставили це питання, то на другому місці також явно була корупція, тому що це все одно те, що іде з населенням завжди. Тобто у нас насправді корупція це майже як релігія стає багатьох людей, які цим питанням пояснюють все. Просто зараз, протягом останніх 1,5 року, будемо відвертими. Багато людей втомлюються, але не в тому негативному сенсі, як ми бачимо в мережах, ви знаєте, там житель тилового міста втомився, в тому плані, що наростає все-таки психологічне напруження. У нас майже 80% людей мають когось, хто загинув або був поранений внаслідок вторгнення. У нас більшість людей мають знайомих або рідних, які проходять військову службу. Більшість людей відзначають зниження доходів, багато людей втратили роботу, мільйони людей змінили домівки. Тобто це мільйони зруйнованих доль, і зрозуміло, це наростає психологічна така втома, і люди стають більш схильними до емоційних реакцій. Тому, звісно, це такі тригери, коли ти бачиш якісь лакшері, весілля, ти бачиш якісь випадки корупції, коли люди... Тому що у нас насправді більше 70% людей готові терпіти, скільки потрібно для перемоги України у війні. Але вони хочуть, щоб це всі верстви суспільства терпіли. І влада, і опозиція, і громадянське суспільство, і інші прості громадяни. А не так, що є частина громадян, які терпять, а інші намагаються жити своє звичайне життя. Ви сказали, 70% готові, що називається, чекати до перемоги, терпіти. Тобто, все-таки більшість населення України не готові йти на територіальні поступки Росії, а все-таки за відновлення державних кордонів 91-го. Знаєте, якщо ставити пряме запитання, то люди вважають перемогу саме відновлення кордонів 91-го року, хоч певні гнучки, звісно, у людей може бути на етапі переговорів. Але зрозуміло, особливо це питання щонайменше вихід на кордони 24 лютого, тому що те, як зараз, і ми бачимо Херсонщину, Запоріжжя окуповані і так далі, це людей, звісно, тригерить, і це не подобається. І люди не хочуть віддавати офіційно території ворогові. Але тут я розкажу цікаву історію, яка це як стикання з західними медіа. Ми чесно говоримо, що за останні півроку з 10 до 14% стало більше тих, хто готовий до територіальних поступок. При цьому 80% проти цих поступок все одно, навіть зараз, хоча ми зараз в ситуації не такі оптимістичні, як би нам хотілося, як ми півроку тому очікували, але все одно люди вдячні, люди бачать позитивні зміни і все одно проти поступок. Західні медіа беруть коментарі і подають цю інформацію без цифр, що в Україні зростає песимізм. Формально це правда, тому що там з 10 до 14% стало більше тих, хто за поступки. Але все одно ж абсолютна більшість проти. Тобто українці, мені здається, дуже влучно висловився український історик Сергій Громенко на днях, коли назвав це умовно тактичний песимізм при стратегічному оптимізмі. Тактично зараз люди можуть відчувати тяжкості, але стратегічно українці все одно вірять у перемогу. Це насправді, знаєте, дуже важливо вірити в перемогу, але ще важливіше наближувати перемоги. Тому моє наступне питання, те, що активно поширюється в соціальних мережах, чи справді українці стали менше допомагати силам оборони? Йдеться про волонтерство, донати, кошти, підтримка. За опитуваннями всіма 85-90% людей стверджують, що вони певним чином допомагають силам оборони. Або волонтерствують, або доносять гроші, або передають певні речі, наприклад, там, які в селах можуть там закатувати банки з їжею і передавати. Люди в міру можливостей зараз продовжують. Те, що ми бачимо в соціальних медіа, цю інформацію, те, що люди забули про війну, насправді це неправда. Насправді, за опитуванням абсолютно більшість людей бачать, це просто можливості багатьох людей стали менше. У нас більше 60% людей зазначають про зниження їх доходів за останні 1,5 року. Люди все-таки об'єктивно проживають в більш скрутних умовах зараз, але в міру можливостей намагаються, звісно, допомагати. І те, що ми, коли бачимо, показують кадри певного міста, наприклад, Києва, Львова, Вишгорода, що люди сидять в кав'ярнях і там начебто веселяються, але ще раз, у нас 80% мають когось, хто загинув чи був поранений. Те, що ми бачимо навколо, це спосіб, ви знаєте, психологічної адаптації людей до складної реальності. Ви знаєте, якщо людям зараз сказати, давайте ми всі будемо, ви знаєте, там страждати чи плакати і так далі, то це ще швидше надламає нас психологічно. А оця наша психологічна моральна стійкість, це ж те, що нам потрібно для продовження відсічі, тому що у нас більшість людей вже розуміють, що війна закінчиться не за місяць, не за 2, не за півроку, і це може розтягнутися на роки, і тому треба, ви знаєте, вчитися жити і в таких умовах. Пане Антоне, на вашу думку, оцей меседж про те, що українці втомилися від війни, не допомагають силам оборони, це впливає на взагалі морально-психологічний стан України? І чи ми можемо, на ваш погляд, це називати якимось ворожим наративом, аби деморалізувати суспільство?
Цей наратив, безумовно, ворожий, але насправді часто і ворогу не потрібно його поширювати, коли є наші певні специфічні партнери на Западі і суб'єкти всередині України, які також його можуть там розносити. Тому що насправді, як я говорю про втому, тому що об'єктивно багато людей дійсно втомилися, але втома не веде до бажання капітулювати. У нас все одно люди, навіть, скажімо, у нас в лютому лише близько 10% людей вважали, що Росія має безкінечні ресурси і може вічно вести війну або довго вести війну проти України. Зараз таких близько 50%. І насправді це теж пригнічуюче впливає, коли там кожен другий вважає, що Росія може вести. Але якщо ми беремо ці 50% і дивимося, чи готові вони до поступок, серед них все одно абсолютна більшість проти територіальних поступок. Тобто люди приходять визнання, що да, війна може бути довгою, складною, кривавою, але ми не хочемо здаватися. І тому насправді всі ці спроби розколоти, наприклад, що є безумовно бійці, захисники на фронті, які там проявляють героїзм щодня, і є в тилу люди, які забули про війну, це теж спосіб, ви знаєте, вклинювання розколу. Хоча це не так, і на рівні простих людей абсолютно більшість скажуть, що вони щось намагаються робити, якось допомагати силам оборони і діяти як єдина злагоджена команда. От взагалі, насправді, згуртованість – це зараз основний ресурс українців. І тому, якщо, ви знаєте, ми в травні 22-го року ставили прямі запитання російської пропаганди, наприклад, що Україна – це штучна держава, що Україну там вигадали і так далі, у нас 90% людей це категорично відкидає. Тобто такі штамби пропаганди не діють, але російська пропаганда може діяти на розкол. У нас зараз 15 до 30% стало більше тих, хто вважає, що Захід готовий натиснути на Україну для закінчення війни і що Захід не буде підтримувати Україну. Це тривожний дзвіночок. У нас з 10 до 32% стало більше тих, хто вважає, що є серйозний конфлікт у військово-політичному керівництві. І це також посилення цього розколу всередині, і тому, насправді, з цим треба бути дуже обережними. Ще раз, критикувати владу важливо, вказувати на помилки важливо, але треба розуміти, що кращої влади ми зараз не знайдемо, ніякі опозиції, громадянського суспільства, і треба всім продовжувати злагоджені дії. Ви згадали про це нібито розкол, ми ж не знаємо точно і не можемо стверджувати до кінця між військово-політичним керівництвом. Як ви бачите, українці готові, чи підтримують вони зміну чи військового, чи політичного керівництва станом на зараз? Щодо військового мені важко сказати, я можу сказати, що Валерію Залужному довіряє зараз 85-90% населення, то він користується, як і Володимир Зеленський, абсолютним авторитетом, і більшість населення довіряють йому, як і президент України зараз довіряють. Водночас є запит на єдність будь-якого випадку. І у нас насправді за 1,5 року виросла критика до уряду і парламенту, і хоча ми бачимо і зниження довіри до президента, але водночас 80% людей проти виборів. Люди вважають, що вибори мають бути проведені тільки вже після війни. Тобто немає такого, що влада в очах українців втрачає легітимність, треба вибори, навпаки, українці, ви знаєте, чітко розставляють і мудро пріоритети, що спочатку має бути перемога, потім вибори. Тому, до речі, коли ми навіть в західних виданнях, яким ми начебто маємо довіряти, бачимо згадки, що українська влада втрачає легітимність через непроведення виборів, це насправді не дуже коректно, тому що з точки зору українців немає потреби зараз у виборах, треба потреба спочатку перемогти. Ви дуже часто згадуєте про іноземні ЗМІ, і українці зараз, я принаймні з того, що спостерігаю, дуже часто беруть інформацію саме з іноземних ЗМІ. Скажіть, якщо ми можемо говорити, то скільки відсотків українців для інформації, для аналізу користуються іноземними медіа? Питаюся та в контексті чого? Того, що дуже часто зараз іноземні медіа поширюють такі наративи, що контрнаступ провалений, те, що ви згадували, що в Україні потрібно вибори, що президент нелегітимний і тому і так далі, що називається. Тож скільки відсотків українців беруть інформацію, якщо ви знаєте, так, з іноземних ЗМІ і довіряють їй? Ви знаєте, напряму з іноземних ЗМІ, прямо мовою, іноземною мовою, лише буквально декілька відсотків українців, які можуть читати англійськомовні чи німецькомовні статті, безпосередньо їх читати. В цьому виникає одна з проблем, тому що більшість українців дізнаються про іноземні ЗМІ через українські ЗМІ, які роблять або переклади, або частіше це просто вигадки основні пункти, наприклад, там, через Українську правду, через НВ там, чи інші видання. У нас зараз більшість людей отримують інформацію або з телеграм-каналів, або з YouTube-каналів, трохи менше з новинних інтернет-сайтів. Телебачення, телемарафон десь там плентається в кінці. Але люди заходять в Телеграм і знаходять, скажімо, що The Economist написали статтю, ось вам 3 основних пункти. Люди не знають весь контекст статті. Люди, до речі, не володіють часто, ми, до речі, зараз бачимо потім розслідування, що автор статті може бути специфічний певним чином. І я, наприклад, як соціолог, з яким спілкуюся багато західних журналістів, теж можу сказати, що те, що я їм озвучую,
І те, що потім іде в цій статті, воно часто дуже пригнічує. От останні рази у мене була ситуація з Reuters і з New York Times, коли з інформацією, яку я надав, було відібрано тільки негативно, і були відібрані тільки певні негативні цитати мої. А те, що було позитивно сказано, воно було опущено, і відповідно в статті підкреслювалося тільки негативізм щодо України. І це насправді трохи сумно, тому що виходить, що це штучне роздмухування насправді або конфлікту серед керівництва, або роздмухання певного негативного ставлення песимістичного там на Заході. Але українці, на жаль, зараз більше довіряють західним ЗМІ і таким виданням, як New York Times, Economist, там, Reuters, ніж власним журналістам і власним медіа. І це теж виникає проблему, що це, до речі, один з шляхів насправді російської пропаганди. Тому що ми бачимо, що багато журналістів на Заході, які пишуть про Україну, якщо трохи копнути, то виявляється, що вони мають певні зв'язки з Росією. Наприклад, працювали довго в Росії. Тому що для багатьох західних медіа це було логічно. Якщо людина працювала в Москві 10 років, нехай тепер вона попрацює в Києві, тому що вона ж розбирається в тих східноєвропейських справах. Але у людини могло сформуватися певний світогляд, певні лінзи, як вони бачать ситуацію. І з цим треба боротися і українським журналістам, і громадським організаціям, і нам, як соціологи, які намагаються з інформацію. А українцям треба, ви знаєте, просто зараз ще раз психологічно складно, і це таки дуже сприйнятливий ґрунт для різних теорії змови. Але все-таки намагатися видихати, спокійно, раціонально думати, і головне не забувати, що мета в будь-якому випадку у нас, ви знаєте, не покарати Зеленського, не добитися якоїсь справедливості, не викорінити корупцію. Зараз мета взагалі вичити і перемогти. Тобто всі ці питання реально є сенс обговорювати питання після перемоги, але просто допомагати конструктивно критикувати і вирішувати проблеми, які є. Я пригадую у 2004 році, коли зайшла мова про російську як другу державну, про це підхопили українські медіа, але вони посилалися на японське видання. Зараз точно не скажу назву, бо доволі специфічна назва цього видання, але потім, коли вже почали більше докопуватися, що називається, до істини, виявилося, що це така доволі проросійська газета з проросійськими наративами. Але так в Україну зайшла історія про російську як другу державу. Тобто, якщо вже я згадала цей історичний факт, який був в нашій державі, в нашому медіа, і я запитаюся тоді у вас зараз, чи є оце бажання українців до російської, як другої державної, і чи відчувають російськомовні українці утиски? Ну, зараз ми ставили це запитання 1,5 року тому, і зараз одне з запитань. І у нас 80% і більше серед всього населення країни вважають, що жодних утисків, систематичних утисків переслідування російської мови немає. Навіть серед російськомовних громадян абсолютна більшість стверджує, що немає жодних проблем з російською мовою. І, до речі, і до вторгнення, і до 2014 року, коли ми навіть на виборах ставили запитання, які ці проблеми є найбільш важливими для вас, то з переліку 15-20 проблем статус російської мови був десь в кінці, навіть серед російськомовних, якщо не останній. Тобто це питання штучно роздмухувалося і внутрішньоукраїнськими суб'єктами, і нашими сусідами, які, звісно, намагалися привнести розкол в країну. Але Україна пройшла шлях від того, що більшість людей готові були схвалити російську мову як другу державну, треба бути чесними, там, що в нульових це була більшість населення. Далі населення стало більш поміркованим, і в той час і люди стали готовими на варіант російська друга офіційна в окремих регіонах, де більшість населення цього вважає. Зараз абсолютно більшість вважають, що тільки українська має бути державною офіційною, може бути тільки в окремих округах, спеціальних там з національними меншинами, можна йти на певні компроміси. Але в нас люди не відчувають права, і, до речі, в нас зараз навіть територія, яка контролюється владою України, там орієнтовно 60% говорять, що вони переважно розмовляють вдома українською мовою, умовно 20% російською мовою, 20% українською і російською мовою. Так от, але якщо запитувати, якою мовою ви хочете провести інтерв'ю, близько 85 обирають українську мову. Тобто багато навіть російськомовних громадян, це стосується і Одеси, і Херсона, і Харкова, і Дніпра, для інтерв'ю обирають українську мову. Тобто українці пройшли це ментальне зрушення. І, до речі, ми півроку тому ставили запитання, чи має викладатися в школі російська мова. І, якщо чесно, в 90-х роках у нас було 0%, які вважали, що взагалі не треба викладати. Якщо 3 роки тому перед вторгненням таких було буквально 5-10%, то зараз більше 50% вважають, що російську мову взагалі навіть в школах не треба викладати. І причому там є радикальний зріст навіть на півдні і сході.
Тобто це питання, воно деполітизувалося до українців, і зараз просто головне не вдаватися в крайнощі, тому що є багато громадян російськомовних, які, скажімо, не можуть одразу перейти на українську, але вони з дітками розмовляють українською, вони краще ставляться до української. Тобто це такий еволюційний процес, який через покоління два приведе там до іншої мовної ситуації в країні. Головне просто зараз теж не перегинати палку і не, знаєте, це теж меседж ворога для розколу, сказати, що, умовно, там, якщо говориш російською мовою, то ти там ворог України. І це насправді буде несправедливо щодо великої кількості громадян, які самовіддано, в тому числі на півдні сході, боронять країну. І це також на руку ворогу в створенні ще раз одного штучного конфлікту. Ми говорили про іноземні ЗМІ, так, і штучний конфлікт нам дуже часто нав'язують, зокрема, і російські ЗМІ. Якщо я не помиляюся, до 2014 року 20% українців споживали інформацію саме з російських засобів масової інформації. Зараз як? Чи далі українці дивляться на те, що говорять на російському телебаченні, і звідти споживають новини, чи ні? Ви знаєте, до 2014 року, якщо було це 20%, то це середня температура по палаті. І критичніше було те, що це було концентровано, наприклад, в Криму і там на Сході, в деяких областях півдня. Хоча навіть в квітні 2014 року, от ми всім нагадуємо, одразу після окупації Криму, одразу після Революції Гідності, коли була така складна ситуація політична, ми проводили опитування, крім Криму, в усіх південно-східних областях, і насправді навіть на Донбасі більшість населення, більше половини, виступали проти від'єднання від України, приєднання до Росії. Хоча ситуація і були там ці місцеві протести, і цей регіон споживав російську інформацію особливо інтенсивно. А в Одеській області, Харківській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській абсолютна більшість навіть на той момент були проти приєднання до Росії. Тобто це ще раз показати, що вони споживали російську інформацію, але це не конвертувалося, ви знаєте, в ненависть до України і бажання від'єднатися. Зараз у нас 10-15% по Україні кажуть, що вони щонайменше час від часу користуються російськими джерелами, але це переважно не телеканали, це мова йде про телеграм-канали або YouTube-канали. Але з цих людей більшість пояснюється тим, що вони хочуть знати, про що говорить ворог, альтернативна точка зору, або там деякі люди вважають, що, скажімо, там з'являється певна інформація раніше про ситуацію на лінії фронту, ніж в українських ЗМІ. Тобто, що в основному тільки меншість говорить, вони поділяють умовно про російські наративи, тому їх дивиться більше, це як умовно така наукова робота. Але насправді це також джерело і вікно проходження проросійських пропагандистських наративів, насправді, як що там росіяни мають величезну армію, що вони колонами рухаються там і так далі, що також може потім розноситися по наших медіа. Тобто хтось знайшов у росіян певну інформацію, зробив скріншот і далі передав в українські медіа, які по українських телеграм-каналах розносяться, чи певні відео зроблені. І це також може впливати на морально-психологічний стан суспільства. Якщо говорити про суспільство і ворожі наративи, ви, напевно, бачили цей меседж про фортеця Львів, перероблена пісня Антитіл, нібито Львів не воює, а розкошує. Ну, це взагалі в контексті всієї Західної України. Знову ж таки, ви згадували вже сьогодні про те, що у Львові там в кав'ярнях чи там в Франківську п'ють каву, вино і не відчувають війни. На противагу ставили там Харків, Миколаїв обласний, тобто якби протиставляли міста і регіони і спосіб життя в часі повномасштабного вторгнення. Ви як соціолог, ви бачите, що є розкол в суспільстві залежно від того, який регіон більше потерпає від російської агресії, а який менше? Ви знаєте, такого розколу серйозного дуже немає. Є завжди буде певний відсоток людей, які, наприклад, абстрагувалися від війни і, наприклад, там вважають, що це їх ніяк не стосується і живуть від нього. Але от я як соціолог можу говорити про статистичну більшість населення абсолютно. То це не так. Тобто жителі Львова, вони відчувають війну, тому що в більшості є хтось, хто воює. І на Львові так само величезна кількість волонтерів, які приймають з Польщі, там, з інших країн допомогу передають Італії. Вони залучені до цього. В Харкові жителі водночас у свою чергу також любить життя. Ви бачите, що бізнес в Харкові продовжує існувати, кав'ярні функціонують. Тобто Харків теж демонструє дивовижну здатність там, попри близькість до кордону обстріли жити. Але про наративи теж приклад соціологічний. Коли ми ставимо запитання у людей, наприклад, про біженців за кордоном, як ви особисто ставитесь до людей за кордоном? У нас 90% людей говорять, що абсолютно нормально. Тобто вони розуміють, чому люди поїхали, що люди там боялися за життя, вони щиро хочуть, щоб люди повернулися і ставлення нормальне. Коли ми людям ставимо не пряме запитання зараз в Україні, а як ви думаєте, як люди в Україні ставляться до біженців, не ви особисто,
а за вашими відчуттями. У нас там від третини до половини вважають, що вони їх вважають мало не зрадниками, що будуть великі проблеми, коли люди повернуться, що до них можуть застосовуватися якісь обмежуючі заходи, тому що от вони були за кордоном під час вторгнення. Але ще раз, люди так думають, тому що це формує крізь призму медіа, які споживають люди. Ви зайшли в телеграм-канал, почитали якусь там жахливу новину про українських там лакшерів людей за кордоном, і це у вас там, вам здається, що тоді всі будуть їх не любити. І виходить, що це також робота російської пропаганди, тому що це те, що привнесення там розколу між нами, хто тут, і тими, хто біженці за кордоном. Розкол між тими, хто постійно живе, і внутрішньо переміщеними особами. Особливо цей розкол, як був, наприклад, що Маріуполь розмовляв російською мовою, голосував якось неправильно, і тому його знищили, що це насправді теж абсолютно ворожий і хибний наратив, який теж приносить розкол. Тобто, ще раз, формально люди, немає серед людей такого розколу, але те, що воно все більше тисне в медіа, і деякі журналісти, не розуміючи цього, це додаються до поширення чи публічні особи, в цьому є певна проблема, з якою також треба працювати, щоб воно дійсно в якийсь момент не перетворилося з уявної проблеми на реальну проблему, реального військового суспільства. Якщо взяти у відсотковому співвідношенні, наскільки російські наративи, російська пропаганда, російські меседжі станом на зараз, на вашу думку, впливають на українське суспільство? Я б особисто сказав, що за різними запитаннями можна говорити про 10-20%, які так особливо сприйнятливі до меседжів, а за певними питаннями можуть доходити до третини населення. Наприклад, ті, хто вже послідовно вірять в розкол в керівництві, в те, що там Росія там безвідносно там переможе, що треба йти на поступки, що Захід нас кине. Тобто це, умовно, там від 10-20 це основні меседжі, такі більш такі ясні ядерні люди, які переконані, але до третини зараз може доходити на фоні проблем, які ми маємо. І ще раз, тут насправді колективна відповідальність. Ми можемо апелювати до влади, і це безумовно справедливо. Але треба розуміти, що крім влади, це і ми як прості громадяни, це і громадянське суспільство, і сили оборони, і наші партнери на Заході, в тому числі, тобто і західні журналісти, і журналісти в Україні, це певна колективна робота для збереження цього нормального морально-психологічного стану. Я не говорю про цензуру, але тут навіть більш справедливе, спокійне, беземоційне обговорення дуже допомогло людям, а не всі ці гасла, ви знаєте, ми всі помремо, або навпаки, там ми прямо там завтра вийдемо на Азовського моря. Спокійна робота, то більшість українців готові. А які вікові категорії? Чи може люди, де живуть в якихось певних регіонах, найбільше попадають під цей ворожий вплив? Зараз трохи більше ми все-таки говоримо про південний схід України, але тільки за рахунок того, що не тому, що там люди якісь не такі живуть і там через російську мову, а саме через близькість до лінії зіткнення. Тому що все-таки, якщо до тебе частіше прилітають ракети, чи, скажімо, взяти Одеський регіон. Насправді ми проводили там опитування, більшість населення там абсолютно проукраїнські настроєні. До речі, коли ми бачимо якусь інформацію про якісь не типу Одесу чи Харків щодо їхніх поглядів, це несправедливо. Тому це громадяни України, які також проти Росії, і хочуть давати відсіч. Але коли тебе дійсно там через день перелітають шахеди, ракети і знищують твій економічний базис, то певна частина людей може швидше трохи ламатися. І це, насправді, ми повинні з розумінням до цього ставитися і навпаки робити все можливе, щоб допомогти. До речі, як Нова Пошта організовувала цей збір коштів на посилення там протиповітряної оборони. Тобто ти, будучи живучим мешканцем Ужгорода, наприклад, можеш зробити там свій невеликий, але також вклад в допомогу іншим регіонам, тому що це ще раз, ви допомагаєте не самі собі, ми допомагаємо всі один одному. До речі, як і повернення біженців за кордоном. Ми всі в цьому зацікавлені. Ми втратили велику кількість молодих громадян, ми втратили велику кількість дітей, це великий демографічний удар, і тому ми повинні надіятися там і сподіватися, докладати там своїх зусиль, щоб все-таки максимальна кількість людей повернулася, тому що тільки всі разом тут ми зможемо дійсно побудувати Україну і свою країну в мрії, а не повно випалену пустелю від Макея. Ви згадали про демографічний удар в зв'язку з тим, що значна частина українців тікали від російської агресії в Європу, за межі нашої держави. І є такі меседжі, насправді, що там називають ледь не третина українців ніколи не повернеться додому. Не повернеться більше половини населення, яке живе українського, яка живе в Німеччині, ніколи в Україну. Як ви бачите насправді, чи готові українці повертатися додому, і чи всі чекають оцього мрійного слова «перемога», аби вернутися? Ви знаєте, все-таки я тут довіряю нашим демографам. В Україні є, до речі, ряд спеціалістів з демографії, які дійсно авторитетні в цих питаннях. І скоріше за все, 20%, і може навіть третина вже тих, хто зараз за кордоном, вже і не повернеться в Україну.
Тому що це люди, які могли бути, скажімо, не повністю вкорінені в Україні з певних там соціально-економічних побутових причин і почавши нове життя на Заході, там, нове життя, нові стосунки, нова робота, вони вже не захочуть повернутися. Особливо, якщо це люди з окупованих або прифронтових регіонів. Якщо вашу громаду сільську вченці знищили, скажімо, вчора показували фото села Кринки біля Херсона, де відбуваються бойові дії. Ми ж розуміємо, що туди повертатися просто немає. Якщо ти живеш в Німеччині, то люди можуть захотіти там лишитися. Але за більшість людей, які зараз за кордоном, ми можемо поборотися, тому що більшість людей все-таки в Україні мали вищий соціальний статус, ніж вони мали за кордоном. Тут їхні друзі, тут їхні родичі, і є великі стимули повернутися. Але насправді тут значною мірою це залежить не тільки від нас. Люди за кордоном, перше питання, яке ми говоримо, це безпека. Безпека, ну, звісно, коли ти живеш в Україні, ти можеш сказати, що як от у Києві ти відчуваєш себе достатньо безпечно, але це не той рівень безпеки, якщо ти виїхав за кордон, ти не зовсім так бачиш ситуацію тут. Безпека, але це наші партнери. Навіть якщо там гіпотетична ситуація про там примушення України до певного миру, але без серйозних гарантій безпеки люди просто навіть з України будуть ще більше виїжджати, тому що українці в 2015 році вже схвалили умовно мінські домовленості для припинення бойових дій. Через 7 років це виявилося повномасштабним вторгненням. Відповідно, зараз будь-які припинення таких дій без членства в НАТО або без дійсно серйозної допомоги. До речі, зараз українці 75% дякують Європі за допомогу, вважають її корисною, але 60% вважають, що вона недостатня. І це абсолютно такий справедливий тверезий погляд на те, що ми зараз потрібно. І якщо так буде зберігатися, то навпаки це буде більше стимулювати відтік з України населення, ніж повернення назад наших громадян. Але це теж питання до наших західних партнерів, бо, на жаль, тут, як би ми не полювали до своєї влади, Україна там не здатна зараз з багатьох причин, ви знаєте, побудувати залізний купол над Україною і повністю захистити. Тільки разом з нашими партнерами, у яких є свої внутрішні проблеми. Про наших партнерів. Чи змінилося ставлення українців до поляків в зв'язку з зерновою кризою та зараз блокадою кордону між Україною та Польщею? Як ви бачите? У нас зараз немає даних, щоб я вам точно відповів. Я вважаю, що деяке погіршення, мабуть, відбулося, але навряд чи дуже сильно, чисто тому, що ці питання, вони пересічним громадянам сильно не відчуваються. Тобто люди можуть бачити це в новинах, але можуть сприймати як це певне питання, яке потребує обговорення. Пересічний громадянин на такому макрофінансовому рівні просто не розуміє, як це все, який це все вплив може мати довгостроково і взагалі зараз на ситуацію в країні. Але чим далі вплив буде відчуватися, тим, звісно, це призведе до погіршення ставлення, але здебільшого воно все одно зараз залишається переважно позитивним. Але цікавим ставленням до цього ж Заходу і до Європи. У нас 80% людей вважають, що для України важливо бути членом Європейського Союзу. Там 80-90% підтримують євроінтеграцію. Але от ми в вересні проводили опитування для консультативної місії Європейського Союзу, і запитання, чи довіряєте ви Європейському Союзу? А довіряють там 60 чи 65%. Тобто у нас велика кількість людей насправді хочуть Євросоюз, але розуміють, що це безальтернативно для України, але, ви знаєте, наростає такі от цинічно-критичне ставлення у частини людей через дотик до Євросоюзу через проживання там, або через особливості охорони здоров'я, працевлаштування, там, ставлення. У частини, коли бачать цю допомогу на словах велику, а на ділі з певними рядом обмеженнями, як ці жарти, що ось вам зброя, але не бийте перед територією Росії, ось вам атакамс, але ось вам 10 штучок і так далі. І це людей все-таки наштовхує на такі от трохи критичніші ставлення. Це ставлення суто до Європейського Союзу чи й до НАТО також так? Хочемо, але ставимося дуже критично. До НАТО абсолютно ідентично. Теж було запитання довіри до НАТО, теж 60-65% довіряють НАТО, хоча хочуть в НАТО 85%. Але люди, тому у нас, до речі, одразу після вторгнення було запитання, на які варіанти ви готові? На умовно гарантії безпеки від там хороших західних держав, чи наполягати на членстві в НАТО. І, до речі, в травні 22-го року, коли це питання інтенсивно обговорювалося, у нас, по-моєму, близько 40-50% були готові на просто гарантії безпеки, а 40% наполягали на пройшов рік, у нас вже більше 60% наполягають на членстві НАТО, йому там тільки третина готові там задовільнитися гарантіями безпеки. Тому що люди бачать, що якщо за цей рік у нас так достатньо повільно йшли танки, інша техніка, хоча люди вдячні за це. Насправді це несправедливо звинувачувати українців за недостатню вдячність, тому що насправді я сам особисто учу журналістам, я над всім західним журналістам окремо дякую за допомогу, яка дається Україні. І люди вдячні. Але люди ж бачать швидкість надання цієї допомоги.
І, відповідно, це формує більш такі ставлення. Ну, до речі, і це виливається в інший цікавий феномен, що у нас абсолютно більшість хоче в Євросоюз і в НАТО, але якщо щодо Євросоюзу, 60% людей готові відкласти вступ в Євросоюз, аби тільки Україна проводила переговори і захищала свої національні інтереси. Тобто у людей немає такої самоцілі, що давайте ми вступимо як Угорщина, а потім ми будемо диктувати свої правила. Це відбувається, є в цьому певний негатив, тому що це велике поле для популістських рухів в Україні, які можуть розказувати, що ми повинні йти своїм шляхом. Але є і позитив, тому що це суб'єктивізація українцями самих себе. Тобто розгляд України, в принципі, як держави, яка і суспільства, яке заслуговує, щоб з ним вели переговори, щоб почули їхню позицію. Але, якщо чесно, зараз те, що ми бачимо з ситуацією з Польщею, і певна незрозуміла позиція Європейського Союзу, польської влади, вона, звісно, трохи засмучує, тому що ми розуміємо, що якщо з перевізниками така проблема, то український агросектор і його інтеграція в Євросоюз, мабуть, стикнеться з ще більшими проблемами на шляху євроінтеграції. Пане Антоне, я вам дякую за те, що поговорили про суспільно-політичні настрої серед українців, тому що дуже багато було спекуляцій, дуже різні цифри про це називали, що українці не хочуть, не готові, що втомилися. Але я вам дякую, що назвали точні і конкретні цифри, і, що називається, розставили крапки над «і». Нагадаю, виконавчий директор КМІС Антон Грушецький був з нами в ефірі Львів Медіа. Пане Антоне, мої слова вдячності ще раз. Дякую вам за інтерв'ю.